1:35. Чи піде Москва на ще один обмін полоненими до кінця року? Звільніть Гонконг від Китаю. Жителі регіона звернулися до Трампа по допомогу. Зарадити екологічному лиху. Як на Чернігівщині рятують Десну від забруднення та зміління? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. В Офісі президента України сподіваються на ще один обмін полоненими до кінця року. Про це розповів помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, в команді глави держави ретельно працюють над цим питанням. Президент поставив завдання зробити все максимально швидко. Раніше український омбудсмен Людмила Денісова повідомила, що загалом у списках на обмін 150 громадян України. 35 звільнених – це лише перша група. Додамо, радник американського президента Джон Болтон заявив, що Вашингтон очікує від Москви повернення ще й інших українських політв'язнів. Нагадаю, 7 вересня Україна та Росія провели обмін бранцями за формулою 35/35. В Україну повернулися 24 моряки, яких силовики Федерації захопили в Керченській протоці. Також 11 політв'язнів, серед них Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Роман Сущенко, Володимир Балух, Станіслав Клих, Микола Карпюк, Павло Гриб та Едем Бекіров. Усі наразі перебувають у лікарні. Їх обстежують і надають необхідну медичну допомогу. Один український військовий поранений попередньої доби на Донбасі. Бойовики 9 разів порушували режим тиші. З великокаліберних мінометів та кулеметів атакували поблизу Верхньоторецького та Лебединського. А околиці Кримського накривали вогнем із БМП. Наші армійці дають ворогові гідну відповідь. З передової повернувся наш кореспондент Ігор Левенок. Зброя, яка прошиває панцерники і змітає ворожі укріплення, в умілих руках цей кулемет здатен вирішити результат бою. Кулемет ДШК розроблений ще за часів Сталіна. Але й зараз в умовах окопної позиційної війни ця зброя залишається однією з найефективніших. Армійці жартують, коли наші кулеметники починають стріляти у відповідь, у ворога одразу ж зникає бажання повоювати. А ти цілься лучше, ти розбрасуєш сильно. Да, укріплення розбирають дуже добре, розривними патронами. Потім хороші веселі люди в веселих формах бігають, як поранені. Знаєте за вираження. Армійці називають цей великокаліберний кулемет «Дашка». Дальність стрільби – 3 кілометри. Вага і компактність цієї зброї дають змогу кулеметникам швидко змінювати позиції, аби не стати мішенню для противника. Особенность этого оружия – это очень мощное, очень точное оружие с очень мощными боеприпасами, которое, в принципе, позволяет решать вопросы на тех дистанциях, где обычное стрелковое оружие, то есть автоматы, пулеметы, уже неэффективны. То есть она разбирает укрепление, то есть лупит в укрепление сквозь мешки, сквозь ящики с землей. Майже щодня кулеметникам доводиться давати відсіч ворогу, тож армійці чимало часу приділяють навчанням. Після кожного пострілу аналізують свої навички. Як і раніше, допомагають волонтери. Вони реально снайперами стали, ці хлопці. І зараз заняття проходять інтенсивно, і я просто теж бачу, Діма теж бачить, що хлопці, прогрес, дуже великий. Заняття з військовослужбовцями відбуваються як на полігоні, так і на бойових позиціях. Дії кулеметника розглядаються за різних ситуацій і обставин. Адже майстерне використання зброї – це не тільки ураження ворога, а ще й збережене життя військових і цивільних. Ігор Левенок, Вадим Ривун, Антон Чиженко, телеканал «Інтер». ЄС не визнає вибори, які російська влада провела 8 вересня в окупованому Криму і Севастополі. Про це повідомили у представництві Європейського Союзу і заявили про підтримку територіальної цілісності України. Про своє невизнання так званих муніципальних голосувань на анексованому півострові заявили також Литва, Латвія, Естонія, Румунія, Грузія та Польща. Раніше вітчизняне МЗС закликало міжнародних партнерів дати принципову оцінку незаконному волевиявленню та посилити тиск на Москву.
Нагадаю, у Росії напередодні був єдиний день голосування. Там провели близько 6 000 виборчих кампаній різного рівня, зокрема й в окупованому Криму. Жителі півострова масово бойкотували перегони. Зафіксовано рекордно низьку активність громадян. Станом на 18:00 вчорашнього дня лише 28%. Новим прем'єром Грузії став Георгій Гахарія. Його затвердив на посаді парламент. Провладні партії кандидатуру підтримали, а от опозиція була категорично проти. Адже донині Гахарія очолював МВС, і саме він наказав розігнати протести в Тбілісі наприкінці червня. Тоді тисячі людей обурилися візитом до Грузії російських політиків і вийшли на мітинги з вимогою відставки чиновників, які це дозволили. Поліція демонстрантів розігнала. Постраждали понад 200 осіб. Генпрокуратура готує низку справ стосовно топ-корупціонерів, щоб передати до Вищого антикорупційного суду. Йдеться про високопосадовців, яких підозрюють у шахрайстві, повідомив генпрокурор Руслан Рябошапка в інтерв'ю РБК «Україна». За його словами, прокурори вже підготували чиновникам підозри і незабаром їх оголосять. Нагадаю, 5 вересня в Україні офіційно запрацював Вищий антикорупційний суд. Він розглядатиме винятково гучні справи, фігуранти яких чинні та колишні високопосадовці, депутати, прокурори і судді. Це передбачено законом, що Верховна Рада ухвалила торік у червні. У перший день роботи до Вищого антикорсуду надійшло 14 клопотань і одне кримінальне провадження. Володимир Зеленський заявив, що дрібні справи в цій установі не слухатимуть, бо вони можуть паралізувати її роботу. Українська глибинка переживає не найкращі часи. Молодь виїжджає, інфраструктура занепадає. За часи незалежності з мапи України зникли 400 населених пунктів. Наші кореспонденти побували в найменшому селі на Закарпатті. Як там живуть місцеві жителі? Далі у сюжеті. Олексій Бескит – один із 15 постійних жителів найменшого села на Закарпатті Лікіцари. Із сумом показує порожні хати і розповідає, що колись тут мешкали майже 300 людей. Мої батьки говорили, що було 53 дітей було. На таке село, як наше, було десь коло 55 номерів, то хватило. Училися у дві зміни. Нині в селі залишились переважно пенсіонери. У село не ходять автобуси, дорога розбита. До найближчого магазину люди ходять пішки 7 кілометрів гірською стежкою. Ті, хто залишився, намагаються забезпечити продуктами себе самі. Що маємо ми свої? Фасоля своя, капуста своя, цибуля своя, чеснок свій. Немає лікарні, водопостачання, та в селі зберегли церкву 17 століття. Нині це пам'ятка архітектури. Службу Божу правлять раз на місяць. Відкривають святиню і для туристів. Із сусіднього села для цього доводиться приїжджати Марії Курін. Було, я багато разів відкривала, бувало, що на день і два-три рази треба прийти. Колись у Лікіцарах була школа, навчалися в ній півсотні дітей. Нині від закладу не лишилося і сліду, а єдиний школяр у селі Андрій на уроки їздить до школи-інтернату в сусіднє село Туречки. Вчиться тиждень, а на вихідні ось цим уазиком повертається додому. Я сам там, Та й все. Магазин у нас не є, там магазини, ми саме ось ходимо на пішки. Треба. Рости та зроблю. Так як буду розвиватися. Андрійко каже, коли виросте, рідну домівку не залишить. Мріє, що колись тут знову вируватиме життя. Адже високогірне село вражає своєю природою. Відродити життя в селі сподіваються за допомогою туризму, а ще розраховують на дачників. Інакше Лікіцари просто зникнуть з карти України. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. У британському парламенті знову голосуватимуть щодо проведення позачергових перегонів. Якщо рішення ухвалять, а для цього потрібно 2/3 голосів, законодавчий орган розпустять, а вибори нового призначать на 15 жовтня. Крім того, набуде чинності закон, який спонукатиме прем'єра просити про відтермінування Брекзиту, якщо нової угоди з ЄС не буде досягнуто.
Попередня домовленість не влаштувала депутатів так само, як і розлучення з ЄС без угоди. Сам Джонсон запевняє, Британія у будь-якому разі вийде з Євросоюзу 31 жовтня, як і домовлялися раніше. Президенте Трамп, звільніть нас від Китаю. У Гонконгу напередодні відбулися масові акції під американським консульством. Мітингарі тримали в руках американські прапори та банери із закликами про допомогу. Крім того, вони звернулися до Конгресу США з проханням ухвалити запропонований сенаторами-демократами закон про права людини та демократії в Гонконгу. Він, серед іншого, передбачає запровадження санкцій проти китайських посадовців за придушення громадянських свобод. Раніше Пентагон закликав Пекін до стриманості щодо протестувальників. Минулої суботи гонконгська поліція знову розігнала акцію протесту. Ердоган звинуватив США у зволіканні щодо створення так званої зони безпеки в Сирії. Турецький президент напередодні заявив, якщо вона не запрацює до кінця місяця, Анкара дасть раду самотужки. У неділю підрозділи Збройних сил Туреччини та Сполучених Штатів провели на півночі Сирії перше спільне патрулювання із залученням наземної та повітряної техніки. На думку Ердогана, цього недостатньо. Мовляв, головна мета – зробити територію безпечною повністю. Сполучені Штати вийшли з мирних переговорів з екстремістським угрупованням «Талібан». Вашингтон відкликав свого спецпредставника в Афганістані. За словами держсекретаря Майка Помпео, таліби, цитую, перетнули межу, коли влаштували черговий напад у Кабулі 5 вересня. Тоді загинуло 12 людей, серед них американський військовий. У відповідь «Талібан» заявив, що Штати матимуть ще більші втрати в Афганістані через нинішню відмову від переговорів. Нагадаю, йшлося про мирне врегулювання в країні та, зокрема, поетапне виведення американських військ. Нашестя електробайків у Баварських Альпах. Дедалі більше туристів підкорюють вершини на роверах. Та ще й з електричним мотором. Прихильники піших прогулянок оголосили велосипедистам війну. Скаржаться на них журналістам і місцевій владі. Чому не можуть поділити гори, з'ясовували наші кореспонденти. Два колеса замість своїх двох. Роберт і Урсула задоволення від піших прогулянок проміняли на катання з вітерцем. Верхи на електровелосипеді кілометровий схил підкорюють за якихось півгодини. От тільки дорогою зустрічають осудливі погляди піших туристів. Перше, на що звертають увагу піші туристи, коли ми проїжджаємо повз, чи є на двоколісному двигун. Якщо так, дивляться зневажливо. Електробайки вони не поважають. Велосипедистів не просто засуджують, з ними вже навіть борються. Прихильники традиційного альпінізму скаржаться чиновникам і журналістам. Мовляв, байки просто збивають пішоходів з ніг, а розминутися на гірських стежках ніде. Занепокоєні й екологи, адже що простіше піднятися на гору, то більше охочих. А це вже загроза для незайманих альпійських луг. Велосипедисти дістаються вже в такі місця, куди раніше можна було піднятися, лише доклавши величезних зусиль. У цьому й проблема. Від навали туристів потерпають найвіддаленіші куточки гір. Протистояння спалахнуло через справжній бум електробайків. Лише торік німці придбали мільйон велосипедів, оснащених двигунами. Попит дуже високий. У нас майже нема конкурентів, а спробувати хочуть усі. І місцеві, і туристи. Декому просто цікаво, як це – кататися на електророверах. Щоб примирити велосипедистів і пішоходів, влада Баварії планує розробити окремі маршрути для двоколісного транспорту. Утім, хто стежитиме за дотриманням правил високогірного руху, не визначили. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». До 44 зросла кількість загиблих від урагану Доріан на Багамських островах. Пошуково-рятувальні роботи тривають. В тамтешньому Мінохорони здоров'я припускають, число жертв може збільшитися, оскільки ще не знайшли тіла, винесені в море. На Багамах Доріан зруйнував близько 13 будинків, чимало районів затопив. На території США циклон дещо ослаб, а нині, просуваючись Канадою, знову посилився. Одна людина загинула, два десятки поранені, понад 900 тисяч осель без світла. На північний схід Японії налетів потужний тайфун Факсай. Подекуди швидкість вітру сягала 200 км на годину. В Токіо ураган повалив дерева, подекуди це заблокувало дорожній рух.
У префектурі Тіба оголосили про евакуацію близько 2000 жителів. На летовищах регіону скасовані майже 150 авіарейсів. Не працює залізниця. Синоптики застерігають про зсуви ґрунту та повені. Вантажне судно зазнало аварії біля узбережжя американського штату Джорджія. Корабель «Golden Ray» прямував до Балтимора. Але дорогою перекинувся і загорівся. 20 членів екіпажу евакуювали гелікоптерами. 4 вважають зниклими безвісти. Їх розшукують. Рух суден у районі інциденту обмежили. Причину трощі з'ясовують. Надзвичайники припускають, це могли бути несприятливі погодні умови. В Україні пересихають та міліють річки. Головними причинами цього експерти називають глобальні зміни клімату. Зими стали малосніжними, а літо – посушливим. Окрім природних чинників, говорять і про непоправний вплив людини. Легковажне висушування болот, масове вивезення річкового щебеню та забудова берегів. А от жителі Сосниці на Чернігівщині взялися зарадити екологічному лиху. Там влаштували День Десни. У рідному краю Олександра Довженка знають, як розважальним заходом врятувати річку від забруднення та зміління. Докладніше у сюжеті Анастасії Старовойт. Зачарована Десна, такою її бачив Довженко в рідній Сосниці, і такою завдяки йому побачив цю річку весь світ. Фанат у нас бліс. Для місцевих жителів тут майже все лишається незмінним. Окрім річки, щороку кліматичні та екологічні чинники нещадно нищать у ній все живе. Не саме з Десни використовує воду весь Київ, так що, але саме ми стараємося нібито берегти нашу Десну. А у Києві не дуже хочуть її берегти. Я хочу звернути увагу на ті будівлі, які построєні на берегах Дніпра, берегах Десни. Насипають, штучно затримують воду, штучно скидають, коли не потрібно її скидати. Ну, да, ми живемо сьогодні, але живуть ще й завтра. Рятувати річку в Сосниці вирішили нестандартно, розвагами, через досліди, лекції та спорт вчать молоде покоління шанувати і берегти природу. На старт! Увага! Фахівці стверджують, не обов'язково бути великим промисловим містом, щоб рівень хімікатів у воді перевищував норму у десятки разів. За розміщенням продуктивних сил в Чернігівській області немає такої великої промисловості, яка б могла пряме забруднення чинити. Але агресивне сільське господарство, а ми знаємо, що зараз без хімічних добрив, пестицидів, гербіцидів практично не справляється сільське господарство. Це є основний чинник забруднення. Як наслідок, не лише погіршується стан води, а й зникає риба з неї. Раніше в акваторії Десни налічувалося понад 35 видів риб. Нині ж деякі з них лише на малюнку. Кількість риби на даний час в річці Десна поменшила, ніж було раніше. Ну, дуже багато видів риби коропових. Це карась, лящ, білизна, ну, хищних видів риби також, ну, є судак, щука налічується. Щоб зберегти те, що лишилося, місцеві карають штрафами браконьєрів та регулярно зариблюють водойму. До Дня Десни найбільша річка Лівобережної України у якості подарунка отримає майже 5 тонн мальків, карпів і амурів. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Захопливі бої та дух середньовіччя. На Прикарпатті відбувся фестиваль «Галицьке лицарство». Реконструктори відтворили лицарські поєдинки такими, як вони були 7 століть тому. За дійством спостерігали мої колеги. Замкова гора. За часів Галицько-Волинського князівства тут була одна з наймогутніших його фортець. Нині ж усе нагадує епоху середньовіччя. Лицарський табір розкинувся на вершині. На мені одягнути обладунок лицаря 14-го, на межі 14-15 століть. Тобто це повний комплект, який повністю захищає тіло. Батони, а далі голені, бедра, тут буде корпус маленьких пластинок, шолом та рукавиці. Важить це все понад 25 кілограмів, розповідає Максим. Недосвідчений боєць у такому спорядженні на полі бою не витримає більше хвилини. До участі в лицарському турнірі готується і Наталя, єдина жінка-воїн серед учасників. Страху немає, є цікавість, ентузіазм.
Виблискуючи обладунками, галицькі воїни прямують на ресталище. Перед початком бою кожного воїна оглядають маршали, перевіряють, чи добре закріплені обладунки, та пояснюють учасникам головні правила бою. Єдине, чого не можна, це триматися за ресталище. Перемагає команда, яка першою повалить усіх суперників на землю. І бій! Ви можете бачити, що на полі зійшлися і почався бій. Є втрати з обидвох команд. Є втрати, падіння, важкі падіння. Але набір йде майже по всьому фронту. Не минулося і без курйозів. У запалі замість суперників учасники б'ють своїх. Як бачите, дійсно бувають особливості, коли не встигаєш розібратися, кого треба покласти. Стоп бій. Власне, маршал показує перемогу однієї з команд. Для мене це з правої сторони. Окрім лицарських боїв, цьогоріч для глядачів на фестивалі організували десятки локацій середньовічних забав. Це і квести з історії Галича, і вистави драмтеатру, і виступи рок-гуртів, і майстер-класи. А найменші відвідувачі могли постріляти зі справжнього середньовічного лука. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Українським борщем, салом і варениками ласують цими днями у Брюсселі на фестивалі їжі. Кому цікава наша кухня у європейській столиці, розкаже Олена Абрамович. Їж Брюссель – так називається гастрономічний фестиваль, який щороку відбувається у столиці Євросоюзу. Центральний парк міста на кілька днів перетворюється у суцільне кафе, де можна замовити страву з будь-якого куточку планети. Аромати так приваблюють, що хочеться скуштувати все. Ще пак, кожен стенд не просто національна кухня, а страва у виконанні найкращих рестораторів країн. Буває і від закладів з мішленівськими зірками. Краса, дякую. А ціна, як для Брюсселя, дуже демократична і скрізь однакова. 9 євро, тобто 300 гривень за страву від будь-якого ресторану. Є тут і кухарі з Києва. Упізнаємо за кольоровим логотипом міста і шматочками сала на прилавку. Ой, вчора були вареники, ми смажені в овочевому соусі були. Дуже-дуже багато, біля 2000 ми продали штук вареників. Всі спрашують борщ, але борщ у нас буде завтра. Сьогодні в меню шаурма з тушкованою качкою та закуска під назвою «Єврейське весілля». Третина клієнтів – діаспора з України і пострадянського простору. Дякуємо всім, дуже файно, дякуємо. Зупиняються й бельгійці, для них це екзотична кухня. Суто із цікавості. Ми нічого не знаємо про українські страви, тож просто захотіли скуштувати. Меню привабливе, інгредієнти хороші. Я обрала шаурму і мені сподобалося. Дуже смачно. Мені теж сподобалось, але я думаю, якщо ми хочемо по-справжньому оцінити кухню, то треба куштувати на місці. Тобто нам варто відвідати Україну. Чи безпечно їхати і чи потрібна віза? Запитання, які ставлять бельгійці, скуштувавши українські страви. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Індійські науковці встановили місце перебування місяцехода «Вікрам». Він розбився 6 вересня під час посадки на поверхню. Нині з апаратом намагаються відновити зв'язок. «Вікрам» – частина автоматичної станції, яку спорядили на місяць у липні. У разі успіху Індія могла б стати четвертою країною, якій би вдалося висадити планетохід на супутнику Землі. Навколо світу у 77. Британка Джоан Сократ стала найстаршою людиною, яка обігнула земну кулю на яхті сама і без зупинок. У мандрівку вона вирушила з Канади і туди ж повернулася. Плавання тривало 330 днів. За цей час вітер пошматував вітрила та пошкодив радіолокатори. Кілька сонячних батарей хвилями змило в море. Утім, здолавши всі труднощі, Джоан таки побила власний рекорд. Минулого разу таку саму успішну навколосвітню подорож вона здійснила в дещо молодшому віці. Тоді їй був 71 рік. Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. До завтра.